Наймолодшій Миколаївській загальноосвітній школі номер 3 виповнилося 40 років. Тут працюють 28 вчителів, які вивчають 318 дітей. До свята готувалися ретельно, запросили гостей, згадали усіх педагогів та керівницький склад. На сцені свої таланти демонстрували учні та випускники школи. Тим часом 1 А йшли приготування до дебютного шкільного виступу. В цьому класі танцюють усі. Школа 5-й рік практикує колективні заняття танцями в молодших класах. Діти були добрі. Становится. Мальчики к девочкам относятся уважительно, дружный класс становится. Вот на протяжении нескольких лет уже наблюдаешь за детьми совсем другие отношения, как в обычных классах. И она сегодня с нетерпением ждала этот день, вот с утра мы встали и ждали, когда же у нас будут танцы, когда же мы пойдем, и вот до 4 часов мы не могли даже дождаться. Когда танец заканчивается, можно побегать по залу, попрыгать, побегать. Побалувався. Коротше, веселі одно. Кожен випуск залишає по собі добру пам'ять. Результатом співпраці вчителів з учнями стали два музеї – кімната-музей бойової слави та кімната-музей народного побуту «Берегиня». Аби зберегти історичну пам'ять про школу, заступник директора з виховної роботи Любов Бас підготували матеріали для створення третього музею. Вихованці навчального закладу – активні учасники різноманітних творчих проєктів. Школа пишається своїми учнями. Жизнь у нас разнообразная, кипит, и воспитательная работа. Мы принимаем во многих конкурсах участие. Например, наши детки с 4 класса явились лауреатами мультиджема, который проводился в Славянске. На региональном телевизионном конкурсе «Мультиджем» Миколаївська загальноосвітня школа номер 3 також відзначилася. На високому рівні представив оригінальний виступ творчий колектив школи «No Face». Здивував усіх та отримав беззаперечне гран-при. Підростаюче покоління учнів не здає позицій. З перших днів навчання активно долучається до шкільного життя. 1 А дебютував впевнено і прикрасив своїм виступом 40-річчя з дня заснування школи.